Вітаю вас у майстерні Мольфара. Сьогодні розкажу, як отримати знімок Землі з космосу у межах міста з мінімальним набором апаратури, SDR-приймачем від RTL SDR Blog та звичайною антеною Dipol. Зараз коротко повім про теорію. Якщо ж вам цікавий сам запис сигналу та його декодування, перейдіть на тайм-код, показаний на екрані. Професійна радіоапаратура для прийому або передавання радіосигналів, як і будь-яка інша немасова апаратура, не дешева апаратура. Та існує досить популярний, а головне дешевий прилад для прийому сигналів – DVB-T-приймач із чіпом RTL2832U. Основне його призначення – прийом цифрового телебачення першого покоління на комп'ютерах та портативній техніці. І хоча DVB-T, не плутати з DVB-T2, не став поширеним, чіп RTL2832U став справжнім відкриттям для радіоаматорів. Спершу ніхто не здогадувався про інше використання цього приймача, окрім цифрового телебачення. Схема приладу банально проста. Вбудований чіп оцифровує високочастотний сигнал, а комп'ютер і програмне забезпечення виділяє потрібну частоту та інформацію з неї. Саме той факт, що комп'ютер, а не чіп, опрацьовує сигнал, стало підґрунтям для створення Software Defined Radio, скорочено SDR, на основі цієї платформи і почало еру RTL SDR. За $10 вартість готового DVB-T-приймача користувач отримує приймач з панорамою огляду 3 МГц, відсутність обмежень на точність настроювання і тип модуляції, а також робочий частотний діапазон у межах від 22 до 948 МГц в найгіршому випадку супердешевого тюнера FC0012, або від 24 до 1766 МГц у кращому випадку трішки дорожчого і рідкіснішого тюнера R820T-2. Можливість познайомитись із світом радіозв'язку за таку ціну просто неймовірна. У мене є два такі приймачі. Перший на дешевому чіпі FC0012. Саме цю модель можна запросто купити на AliExpress. Такий приймач має вужчий робочий діапазон, більше шумів, гірше тримає задану частоту і дуже швидко перегрівається, що погіршує і так не ідеальні показники. Навіть якщо ви бажаєте тільки спробувати SDR, такий приймач таки невдала опція, хіба що безкоштовно десь знайдете. Другий приймач – це прилад від радіолюбителів із RTL SDR Blog. За їх же твердженнями, тут краще сконструйована плата, більш стабільна робота, менше шумів, доданий тепловідвід, а також використаний хороший чіп R820T-2. Це гарантує краще отримання сигналу і більшу кількість інформації, яку можна з нього отримати. Дійсно, з мого досвіду, робота цього приймача у рази краще у порівнянні з його дешевим родичем. Для кращої роботи до такого приймача рекомендую придбати Low Noise Amplifier, скорочено LNA. Цей підсилювач суттєво покращить якість прийому, що дозволить зменшити рівень внутрішнього підсилення, а з ним і рівень шумів. Також, якщо ви мешкаєте у місті з потужними ретрансляторами, незайвим буде фільтр FM радіочастот. З таким фільтром приймач не буде перевантажений потужним сигналом від радіоефіру і краще буде розпізнавати сигнали на близьких частотах. Зокрема, тих же частотах APT сигналу супутників NOAA 137 МГц. А тепер практика. Будемо записувати сигнал від погодних супутників NOAA з використанням RTL SDR приймача, LNA, фільтру FM радіо та антени Dipol із базового комплекту. Перша, умовно вдала спроба записати цей сигнал мені вдалась прямо із квартири. Сигнал виглядав досить хорошим, але отримане зображення містило величезну кількість шумів. Радіоаматори зі всього світу, які записують цей же сигнал просто з цікавості, як і я, або ж на свої власні погодні станції, використовують спеціальні QFH-антени, які розміщують на відкритих ділянках або на дахах своїх будинків. Мене ж зацікавило, чи можна вдало отримати зображення у межах мегаполісу просто на відкритій ділянці. Тому, насамперед, я визначився із ділянкою у моєму місті Львів. Тільки дві ділянки, які мали б хорошу видимість горизонту, спадали на думку. Це Високий замок і міст над вулицею Луганська. Перша локація взагалі супер по усіх параметрах, крім того факту, що на ній же знаходиться Львівська телевежа. А значить, SDR-приймач може попросту перевантажити сильним сигналом із діапазону FM радіо. Отож, вибрана локація запису – вулиця Луганська. Наступний крок – визначити час, коли погодні супутники будуть пролітати над потрібною локацією. Для цього використовую програму WX-Track. Задаю потрібні параметри, зокрема мінімальний кут супутника над горизонтом, і отримую список. Найкращим варіантом вийшла 20 година вечора 6 червня 2021 року.
В цей час, в проміжку півгодини, аж два супутники будуть пролітати досить високо над горизонтом. NOAA-15 і NOAA-19. Локація є, час є, супутники відомі, отож готуємось і вирушаємо до потрібного місця. Прийшовши на місце, приєднав антенну до штативу, а приймач до ноутбука. Коли супутник почав підніматися над горизонтом, а сигнал почав з'являтися у додатку, можна розпочинати запис. Звичайно, коли рівень сигналу досить слабкий, то і картинка буде така собі, але потім те все можна відрізати. Запис тут – це аудіосигнал, демодульований із звичайної частотної модуляції шириною полоси 34 кГц. Я записував 50 кГц, суду з того розрахунку, що при русі супутника над землею частота буде втікати через ефект Доплера. За кілька хвилин прийому, коли супутник піднявся достатньо високо над горизонтом, рівень сигналу зріс настільки, що я зменшив внутрішнє підсилення приймача до 25 дБм, тобто половини можливого. З такою конфігурацією я отримав той же рівень сигналу, але рівень шуму суттєво зменшився. LNA тут суттєво виручав. За 10 хвилин супутник вийшов на найвищу висоту, то навіть перешкоди від проїжджаючих повз поїздів і трамваїв не спотворювали картину. Єдине, періодично з'являвся гуляючий сигнал невідомої мені природи, його ж потім і буде видно на отриманому зображенні у вигляді чорних смуг. Після запису швидко випробував отриманий сигнал із додатком NOAA APT Decoder. Результат виявився шикарним. Чітка картинка, телеметрія, а кількість отриманих даних величезна. Можна йти додому і розшифровувати всі дані із потужнішим додатком WX2Image. Спершу необхідно записаний файл перекодувати у необхідний для WX2Image формат. Для цього найпростіше використати той же NOAA APT Decoder. Відкриваємо необхідний файл, декодовуємо, щоб впевнитись у правильності відкритого файлу, тоді запускаємо Resample. Вибираємо потрібний файл, вибираємо локацію для збереження і перекодовуємо. Аналогічно і запис другого супутника. От тепер можна приступити до роботи у WX2Image. Додаток WX2Image розповсюджується як безкоштовне програмне забезпечення з обмеженим набором функціоналу, який можна розблокувати, купивши ліцензію. Та навіть того мінімального набору функцій більш як достатньо. Отож, спершу оновлюємо інформацію про супутники, це важливо для коректної роботи програми. Тоді відкриваємо аудіофайл із сигналом і очікуємо на завершення декодування. Результат такий же, як у NOAA APT декодера. Наявна проекція кордонів, показана телеметрія і шуми по краях. Телеметрію ми ховаємо і відрізуємо шуми. Супутники NOAA записують зображення у двох інфрачервоних діапазонах, тому отримані кадри не є класичними знімками у видимому спектрі світла. Проте, на основі таких знімків, плюс даних телеметрії, можна отримати як кольоровий знімок, так і карти температур або іншу корисну метеорологічну інформацію. Кольоровий знімок можна отримати, відкривши меню покращення і вибравши пункт MSA Multispectral Analysis. Отриманий результат вражає. Шикарно видно водойми, моря, нерівності ландшафту, а також хмари. А вибравши покращення Sea Surface Temp, отримуємо шикарну карту температур води. Навіть Дніпро проглядається, не те щоб тільки моря. І останнім цікавим покращенням є карта температур. Аналогічно отримуємо зображення із сигналу іншого супутника. Отак, з використанням RTL-SDR приймача і простої антени диполь навіть у межах великого міста можна отримати хороший сигнал від погодних супутників. Текстова версія відео, оригінали аудіозаписів та зображень у посиланні на мій блог під відео. Якщо вам сподобалось це відео, прошу натиснути вподобайку і написати коментар, що ж саме найбільше вас вразило. А також підписатись на цей канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. До зв'язку!